Вони щодня рятують життя, нерідко не маючи відповідних умов чи то ліків, ставлять діагноз, оперують, виїжджають на виклики по лінії 103, подекуди мають лічені хвилини, аби врятувати, нині скромно отримують відзнаки за заслуги. Бурхливими оплесками зустрічали колеги по цеху працівників швидкої. Цьогоріч вони своєю майстерністю принесли третє місце Закарпаттю у міжнародних змаганнях бригади екстреної медичної допомоги. Вікторія Лані, головний лікар центру первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району, отримала 2 грамоти – відзнак обласної адміністрації «Золотого ведмедика». Днями ж привезли в район і нагороду з Києва. Ми отримали вчора нагороду «Вибір країни 2019» по рейтинговим показникам. Праця, професійний рівень і колектив має велике значення. Про лікарські будні розповідає директор обласного онкодиспансеру. Працює більше 15 років з колективом 350 осіб. Каже, всі його колеги віддані своїй справі. Це люди, які дарують іншим світло, при цьому втрачаючи кожен раз частинку себе. Медик – це не просто справжній лікар, це не просто покликання або професія. Це самовіддана праця з величезним ризиком кожного дня. В області працює більше 4 тисяч лікарів та 9,5 тисяч медичних сестер, фельдшерів. Щодоби медики допомагають з'являтися на світ десяткам немовлят. В день проводять близько 128 різноманітних оперативних втручань. Лікарі швидкої отримують майже щогодини 23 виклики. Протягом року до медиків у поліклініках, ФАПах, лікарнях звертались закарпатці майже 11 мільйонів разів. Нерідко лікарі області зіштовхуються з надскладними випадками. Одного чоловіка з Мукачева, 54 роки, пережив інфаркт і 68 разів потрапляв у стан клінічної смерті. І кожен раз кардіореаніматологи його повертали до життя. Унікальні нейрохірургічні операції, які роблять в Ужгороді, які відмовлялися робити у визначних, відомих клініках нейрохірургічних у всій Європі, чи важка терапія після опікових. Дуже багато таких прикладів, я хотів щиро подякувати вам за самовіддану працю. День свята лікарів відзначили за нелегку працю, побажали чимало приємного. Самі ж медики кажуть, найкраща відзнака – це здоровий пацієнт.